На вашу позитивну передачу за то, як православні Закарпаття Подкарпатської Руси у 1947 році протестували проти гонінь радянсько-української влади проти уніатів, главний політичний священник і монах Галицької уніатської церкви на Галичині проявив чомусь безпідставне обурення. І за що? Замість того, що увидівши нашу програму про те, як православна церква у Закарпаттю проявила протест проти замаху на греко-католицького єпископа Теодора Ромжу, і аби поблагодарити організаторів передачі, галицький уніатський монах закликав, вдумайтеся, СБУ проти нас. І натравив проти нас СБУ, а там піонери, там тільки їх кличе зразу біжать. Так СБУ, яке відношення має до передачі, в якій ми кажемо, що православні протестували проти української комуністичної влади, яка зробила замах проти Теодора Ромжі, якого потім і добили вже в лікарні, коли галицька монашка, підкреслюю, галицька монашка якраз пішла, причому знаємо точно, що вона ще була і уніатка, дала укол смертельний Теодору Ромжі. Хто з нами не согласний, давайте докажіть нам обратное, но іменно этот момент був страшний. Православні протестували. І от за те, що православний єпископ і духовенство протестували проти гонення, проти уніатів, навіть єпископа православного забрали і відвели. За 30 років незалежної України і без закликів до СБУ спішить до русинів і ціпляється до кожного слова, до кожного строчки в інтернеті, з погрозами, судами. Но ж тому така деструктивна позиція цього галицького уніатського монаха тяжко порозуміти. Хоча така поведінка і такі пісульки галицьких уніатських монахів свідчать про їх слабу віру в Бога, про сильну безконтрольну русофобію і русинофобію та незнання історії навіть своєї Галичини, руської Галичини, Галицької Русі, галицького язика, галицької красної культури. Вони не знають. Їм витравили то все. Не говоря вже про вище тисячолітню історію Карпатської Руси, що нині називається сталінсько-комуністичним терміном Закарпаття, який, до речі, підпадає до переміни по закону про декомунізацію. Відаєте, чому для цього монаха із Галичини так неприйнятний, явний християнський подвиг православного духовенства на захист уніатів не восприйнявся. Напомню, що за свої протести проти репресій, убивства Ромжі, мукачівський православний єпископ Сидорук пострадав від НКВД і був переведений із Закарпаття в другі регіони. Ще один аргумент приходить нам на думку. Цей протест православного єпископа в 47 році проти гонення на уніатську церкву не вкладається в нинішню брехливу парадигму Галицько-уніатської церкви і їх пропаганди проти канонічної православної церкви в Україні. Та взагалі проти православних. Вони всіх поважають, всіх люблять, кроме канонічних православної церкви. Тобто благодатної церкви не люблять і не признають. Фактично, як підтверджують дослідники, унія придумана Римом була як інструмент приготовлення православних русинов до латинства через унію. А через уніатство русинов Папа Римський, як пам'ятаєте, споминаємо, колись сказав, що через вас, мої русини, ми підемо і на Велику Росію. В будь-якому випадку, неприйнятний той заклик монаха-уніата Галицького, коли він осуждає всіх доносчиків во врем'я Сталіна, а виявився таким нині у наш час і не поганьбився показати своє ім'я, що він і нині доносчик. Куди? Обратив бися до преси. Ні, до спецслужб, котрої так нині кишить, як нам казали, людьми із унії. 3/4 лічного состава, як нам казали, там уже греко-католики, уніати, котрі
будут всегда лоббировать именно интересы унии. Но наши православных интересы лоббирует Христос Господь. І ми в этом отношении не маємо потреби, щоб нам якісь спецслужби наші питання лоббірували.